Друзі, привіт! До вашої уваги пристрій у авто «Вільні руки». Це система гучномовця від німецької компанії SilverCrest з Bluetooth 4.1 для легкого підключення до стандартних мобільних телефонів. Пристрій автоматично вмикається і підключається у разі вібрації, наприклад, відкриття дверей автомобіля. Має магнітне кріплення на кліпсі для легкого використання. Можна кріпити до сонцезахисного козирка. Легко заряджається через прикурювач. Аксесуари – автомобільний зарядний адаптер, кріпильна кліпса та інструкція з експлуатації. Час роботи в режимі розмови до 6,5 годин. У лоті 6 одиниць. За інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім вдалих покупок та гарного настрою!